Добрий вечір. В ефірі спеціальна програма «Подробиці вибору». Ми обговорюємо важливі питання і відповіді, на які точно вплинуть на вибір кожного з нас. І перша частина нашої розмови сьогодні, ми її назвали «Місяць Зеленському». Отже, спочатку представлю гостей в нашій студії сьогодні. Це, по-перше, народні депутати Нестор Шуфрич, опозиційна платформа «За життя», Юрій Павленко, так само народний депутат, опозиційна платформа «За життя», і Микола Скорик, так само не повторюватиму, опозиційна платформа «За життя». Крім того, в нас сьогодні присутній в студії депутат Одеської обласної ради, теж від опозиційної платформи «За життя», Віктор Баранський. Добрий вечір. І політичні експерти – це Олександра Решмаділова. Вітаю. І Володимир Фесенко. Панове, добрий вечір. Ну і найперше, наша розмова, перша її частина називається «Місяць Зеленському». І найрезонансніша подія цього тижня, напевно, це визнання Конституційним судом, Конституційним указу президента про розпуск Верховної Ради. Як ви можете це прокоментувати? Чи можна це вважати першою серйозною перемогою чи здобутком пана Зеленського? Прошу, хто почне? Прошу, перш за все, победа украинского народа. 3,5 года назад мы заявили о том, что эта рада должна быть распущена. Почему 3,5 года назад? Потому что это был первый конституционный срок, когда можно было эту раду распустить и назначить новые выборы. Мы говорили о том, что нет коалиции. Мы говорили о том, что эта рада антинародная. И я хочу отдать должное смелости Зеленского, который принял решение распустить ее. Я сейчас не буду ставить партийные интересы партии Разумкова, «Слуга народа», их заинтересованность как можно более скорых выборов. Это произошло. Мы переживали, что Конституционный суд все-таки перенесет выборы. Такая вероятность была очень большая. Вы знаете, что мы поддержали идею досрочных выборов и вчера действительно были рады. И в данном случае мы можем говорить, что это плюс в действиях первых 30 дней президента Зеленского. Это единый плюс, чи есть еще? Ну, второй плюс с такой натяжкой я бы назвал попытку дигитализировать страну. Вот, знаете, даже выговорить непросто. Ну, может быть, когда-нибудь это и станет реальностью, потому что сегодня только 60% наших граждан пользуются смартфонами. Поэтому, наверное, это хорошо когда-нибудь. А вот все остальное мы поговорим позже. Все остальное вызывает несколько такое разочарование и обеспокойство. Но если говорить о позитивах, то желание сделать страну дигитальной, распуск Рады, это, наверное, те два плюса, которые я вижу в первые 30 дней. Ну, бажание это еще не плюс, это просто бажание, так? Бажание. Бажання. Окей, добре. А, прошу, пане Юрію. Так, ну, якщо говорити про Верховну Раду, якщо ми проаналізуємо взагалі роботу Верховної Ради 8-го скликання, то вона була малопродуктивною, на жаль. Це скликання Верховної Ради натворило багато законів і рішень, які зробили життя кожного українця гіршим. На жаль, натворило законів, які посилили протистояння в українському суспільстві і... Як підтвердив цей Конституційний суд, Верховна Рада фактично працювала тривалий час поза законом, не маючи коаліції. Ще й сумнівно, чи відповідно до закону був призначений уряд Гройсмана, який призначався фактично три роки тому без формальної коаліції. Тому так, наша позиція була однозначна, а в цій Верховній Раді єдиною реальною послідовною опозицією була саме наша фракція, наша група опозиційної платформи «За життя». Ми вистояли і ми наголошували, що сьогоднішня Рада вже давно далеко відірвалася від потреб і проблем суспільства. Саме тому, чим скоріше відбудуться перевибори і буде обраний той парламент, який буде відповідати вимогам сьогодні українських громадян, який буде реагувати не на, не знаю, зовнішні накази чи вимоги МВФ, а буде реагувати на проблеми і біль сьогодні українського народу, на ті кризи соціальну, економічну, з якими стикається кожного дня українська сім'я, тим краще буде для країни. І те, що вибори відбуваються –
Це добре. Я впевнений, що за результатами виборів прийдуть відповідальні політики, політики, які зможуть взяти на себе відповідальність, сформувати відповідний уряд довіри, коаліцію національної єдності і почнуть, знаєте, не дрес-кодами займатися, не там вивіски міняти. Ні, дигіталізація. Ми про це будемо говорити. Дигіталізація. А займуться реальними проблемами і будуть мати чіткий план. Ми такий план, як опозиція, опозиційна платформа «За життя», представили вже ще до виборів в питаннях миру, і економічної, і соціальної, і тарифної політики. І ми готові формувати коаліцію і, знаєте, змусити президента займатися не, знаєте, зміною офісу, а зайнятися своєю прямою роботою, захистом прав і свобод українських громадян, виконанням свого ключового завдання – приведення країни до миру. Я извиняюсь, есть еще один огромный позитив первых 30 дней. Так, давайте. Это то, что Украина прожила 30 дней без Порошенко. И за это я говорю спасибо украинскому народу. 30 дней без Порошенко, это уже надежда на то, что что-нибудь да получится. Иван, потому что с Порошенко не получилось бы ничего. Извините, 40 дней будете праздновать. Чекайте, чекайте. Мы знаете, в некоторых случаях или хорошо, или никак. Ну от в цьому випадку ніяк. Добре. Ви політики, всі, троє, навіть четверо, що тут стоять. Мені хочеться почути думку якби ззовні, так, політологів. Запитаємо, ну а ви як вважаєте, чи це перемога Зеленського маленька, чи здобуток? Ну, з політичної точки зору, безумовно, це перемога Зеленського. Для нього гірший би був сценарій, якщо б раптом Конституційний суд визнав його указ про розпуск Верховної Ради неконституційним. Проте, мені здається, на рішення Конституційного суду впливала найбільше оцінка суспільних настроїв. Все ж таки, за даними соціологів, ну я думаю, що члени Конституційного суду і так це знали, і без соціології, абсолютна більшість українців підтримувала рішення президента Зеленського про розпуск Верховної Ради. Майже 90%. І йти всупереч таким настроєм було б, знаєте, війти в дисонанс з суспільством. Другий важливий момент – високий рівень підтримки президента Зеленського. От за даними опитувань, половина українців підтримують. Вони, судді наші, завжди, з 4-го року і потім в 7-му році, враховували настрій суспільства. Третя важлива обставина. Мені здається, що всередині Конституційного суду не було консенсусу щодо ключового питання, от все ж таки розпуск Верховної Ради, питання про коаліцію. Було все це в правових рамках чи ні? Судді розділилися, і тому от те рішення, яке стало, воно було певним компромісом. 11-6 – це не просте рішення Конституційного суду. Перевага в два голоси. Перевага в два голоси. Ну, безумовно, не знайшли голоси проголосувати проти. Ми знали, що є така ситуація, що 6 з самого початку були проти цього указу, двоє вагались, а ми знаємо, вагаючи, вони приєднуються до тих, хто переміг. Перемігла позиція щодо конституційності цього указу, і я, чесно кажучи, от я говорю спасибо суддям Конституційного суду, що цей кризис розрішився так. Добре, Бог з ним, з судом. Давайте поговоримо про президента. І все ж таки, головна обіцянка, ми розуміємо, що це мир. Чому немає жодного прогресу? Чи він є? Може, я помиляюся? Ну, дивіться, я б хотіла спочатку сказати, що реально відбулося рівняння на не тільки нового президента, нову силу, яка зараз формується і поки лідирує за всіма опитуваннями, але й безпосередньо на запит суспільства. Тут я повністю погоджую, що, судячи за останніми, скажімо, такими настроями суспільними, є чітка позиція, що хотілося змін і інакшої позиції, ніж була до того. Тому, коли кажуть, що Зеленський в певних моментах дублює позицію Порошенка, тобто є певний ефект політичного дежавю, це говорить про те, що це певна пастка для самого Зеленського, що він буде рухатись за цими, за цією траєкторією, буде повторювати ті, можливо, напрацювання або той шлях, який таку стежку, яку протоптав до нього Порошенко, він просто тоді буде не тільки таяти його рейтинг, буде стрімке падіння підтримки, яка зараз вкрай важлива. Але тому, дивіться, ми бачимо, що він, що він робить. Рухатись. Він їде до Брюсселю, він їде до Парижу, до Берліна, да? Він відновлює фактично нормандський формат. Ні, він не відновлює. Він не відновлює.
І альтернативи немає. Якщо він хоче реальних переговорів, він критикував. Ні. Це була абстрактна, трошки романтична ідея. Давайте розширимо формат. Зараз мені нагадуєте, що Портнарів жартував. Це була абстрактна ідея. Ні. Так це реально. Реально, треба розуміти, що він людина, якої не було жодного міжнародного політичного досвіду. Жодного. І тому не було альтернативи. Він змушений користатися тим, що є. І, до речі, прогрес є. Він фактично продемонстрував, призначивши Леоніда Даниловича Кучму, потім перше засідання в Мінську продемонстрували, що є реальний прогрес, демонстрація пошуку конструктивної позиції. Прогресу нема з іншої сторони, з боку Росії і сепаратистів. Біда в чому. Тобто з України прогрес ми показуємо. Безумовно. Намагання вийти з того глухого куту, в якому опинилися переговори останні 2 роки, є. Інша річ, що нема відповідних рухів з боку. Чи точно немає альтернативи? Мене це питання зараз. Я дозволю не согласитися. Почему? Потому что, к сожалению, и в Брюсселе, и в Париже, и в Берлине мы не увидели Зеленского. Мы не увидели того голобородька, этого Зеленского, которого мы выбирали и против Порошенко, будем говорить откровенно. 73% голосовало не столько за Зеленского, сколько против Порошенко. Но это суровая правда и объективность. Но при этом мы видели несколько другого человека. А во время первых визитов мы увидели Порошенко, Владимир. Это Порошенко. Мы увидели продолжение классической линии украинской дипломатии последних 5 лет. Тут ничего не поменялось. Прогнозировалось. Не бойся этого слова. Мы увидели Климкина и Порошенко, если хочешь так. Ну, с этим нельзя не согласиться. Я бы не персонализировал. Шаблоны, трафареты, все то же самое. Это линия. И при этом, обрати внимание, Владимир, он пошел, он даже не понял месседжи Макрона и Меркель, которые сказали... Вы же не Порошенко. Вот в вопросах оценки присутствия российской делегации на заседании парламентской ассамблеи Совета Европы. Они сказали, Зеленский говорит, не надо их туда. Они четко сказали, мы приняли решение, они там будут. Это же надо было слышать. Нельзя такие ошибки допускать. Значит, кто-то неправильно консультирует. Макрон обрадовался, когда подумал, что Зеленский готов вести переговоры с людьми, которые живут на территории под контролем сепаратистов. Нестор Иванович, внимательно читайте, в стенограмме четко сказано. Это вот ошибка перевода. Там у Макрона не было призыва к переговорам с сепаратистами. У него не было призыва. Он приветствовал саму возможность. Он сказал, я приветствую. И Зеленский его перебил, и потом получил ответку в плане поддержки российской делегации в ПАСЕ. То есть Макрон это не проглотил, что его перебили. Меркель тоже его туда же послала. Что, пожалуйста, они не хотели увидеть Порошенко. Они еле сдыхались этого Порошенко, а в итоге... Нестор Иванович, я вам напомню, что Ангела Меркель поддерживала Петра Алексеевича вплоть до последнего момента. Давайте я вас зупиню. Я ще хотів би запитати пані Олександру, ви в цій суперечці на якому боці? Що ви вважаєте? На конструктивному боці. Хочу зазначити, що поки ми так зосереджені на перемовинах з Макроном і Меркель, давайте не забувати, що анонсована зустріч з паном Трампом. Ось я зараз дивлюсь на поле вікно. Я думаю, що після цієї зустрічі позиція Зеленського може ще змінюватися. Я не виключаю, що в нього буде певна еволюція, трансформація, зміни, вагання. Немає чіткої позиції. Оце головне. Тому що ці 30 днів показали, що є позиція пунктиром. Тобто є щось зрозуміле і є пікселі, яких не вистачає. І ось якими будуть ці пікселі, як він буде змінюватися. Це позиція, можна назвати її флексібл, така, знаєте, гнучка. Але це... Трошки гнучкості якраз не вистачає. Але вона, на моє переконання, є зараз не стільки гнучкою, скільки невизначеною. А я би хотів, щоб вона була прагматичною. Гнучко-прагматичною. Українською ця позиція. Чекайте, прагматика тут лише одна. Поки йдуть переговори і переговори про переговори, вибачайте, а в нас є полонені. Тобто не в нас, а наші полонені є там. Ми зараз до цього повернемося, тому що це важливий вопрос. Так, дуже важливе питання. В нас не так багато часу. Давайте до полонених повертатися. Ну, перше, сьогодні сказали про те, що про якесь розширення нормандського формату він говорив чи не говорив. А про яке розширення ми маємо говорити? Якщо пан Курт Волкер, це спеціальний представник адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, який здійснював всі контакти, пов'язані з Мінським процесом між Німеччиною, Францією, Російською Федерацією, Україною, і зробив дуже і дуже багато. І сказати, що Сполучені Штати Америки відсторонені начебто від Мінського процесу, це абсолютно неправда. Коли йдуть дискусії стосовно виконувати Мінськ чи не виконувати, є дуже багато політичних сил в Україні, які
притримуються точки зору, що начебто у нас є якась альтернатива. Ніякої альтернативи немає. Мінські угоди – це угоди, які підтверджені Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй. Лідери нашої політичної сили, опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко і Віктор Медведчук надали свої пропозиції до мирного плану, мінського мирного плану, і ці пропозиції були схвально прийняті і Німеччиною, і Францією, і паном Куртом Волкером, і головне Російською Федерацією. І на сьогоднішній день альтернатива, от ви сказали на початку нашої дискусії, про колеги, от мої сказали про коаліцію, що ми готові. От ви знаєте, мене на одному з ефірів на іншому каналі запитали, от пан Зеленський сказав про те, що представники пана Зеленського сказали про те, що вони готові об'єднуватися виключно з партією «Голос». Ну, якщо говорити про ті соціологічні дослідження, хто проходить. От ви проходите в парламент «Опозиційна платформа «За життя», але ми вважаємо, що ви будете опозицією, виходячи з точки зору пана Зеленського. На сьогоднішній день, і це мають розуміти, я впевнений, що це розуміє і президент, і його оточення, і всі. Альтернативи тому, щоб змінити життя на краще, вирішивши питання миру і питання економіки, яке пов'язано з тарифами на газ, його немає. Тобто не вирішивши питання миру, відновлення миру і територіальної цілісності в нашій країні, не може бути там ніяких розмов ні про які інвестиції, ні про яке реальне зростання економіки, ні про яке відновлення Донбасу, ні про які там залучення яких донорських конференцій, тому що якщо є загроза того, що завтра знову почнуть стріляти, ніхто нічого відновлювати не буде. І з іншого боку, відновити економіку і дати можливість людям хоча б сплачувати за нормальними тарифами за газ, дати поштовх нашій хімічній, металургічній промисловості для того, щоб розвиватися з нормальними тарифами на газ, іншої альтернативи немає. Тому я вважаю, і це розуміють всі, і меседжі в цьому є і від представників Російської Федерації, і від представників українського бізнесу, що український народ, українське суспільство, світове співтовариство пов'язує саме з опозиційною платформою «За життя» свої сподівання на вирішення дуже нагальних питань, які стосуються в даному контексті не тільки України, тому що питання військового конфлікту на Донбасі – це не тільки питання України, це питання всієї Європи. Саме представники світового співтовариства саме з нами пов'язують свої сподівання на те, щоб ситуація вирішиться на краще. Тому я думаю, що і мені здається, що президент має визначитися в своїх хуйську. Абсолютно прав, Нестор Іванович, тому що говорить сьогодні, що ти за мир. І от я, коли знаходився во время інаугураційної речі господина Зеленського в зданні парламенту, я дійсно був просто по-хорошому ошарашен таким, ну не просто артистизмом, який є у Володимира Олександровича, а той суттю того, що він говорив. А когда он поехал в Германию и Францию, он говорил прямо противоположные вещи. Так не бывает. И когда он во время инаугурационной речи говорил вещи о щодо мовного питання, а зараз ніяких кроків немає. Я понимаю прекрасно, что 30 дней это не то есть говорить о том, что все плохо, это не тот срок. Что, но, это смена позиции. Но мы должны все, вот мы должны все, я считаю, что вот когда мы там говорим о сшивании страны, о том, что мы должны все объединиться, мы должны все помочь Владимиру Александровичу выполнить те задачи, которые от него ждут люди, потому что 73% это, если у него есть иллюзия, что это чисто его рейтинг, который вот люди проголосовали только за него, люди голосовали против Порошенко, вот то, что он сказал Нестор, 30 дней без Порошенко, и за изменения. Если не будет этих изменений и четких их перспектив, нельзя говорить, то есть желание понравиться Запад, на Западе говорить одно, на Востоке говорить другое, рисовать 50% рейтинг и говорить, что почему как бы всем так не бывает. Желание понравиться всем. Желание понравиться всем так не может. Зміни повинні бути конкретні, і люди повинні розуміти, ми маємо дійсно об'єднати державу, об'єднати громадян навколо тих ідей, які можуть об'єднувати. Тут заперечень у мене особисто за такий длинний мозгосміч, що я поставив. Одесити заговорили по-українськи, это сигнал для объединения, это реально. Это красивый жест для объединения. А можно вопрос? А кто из представителей, короткий конкретный вопрос, а кто из представителей международного сообщества выступал в поддержку оппозиционной платформы «За жизнь»?
Я что-то не я припоминаю. Я говорю... Очень многие. Кто? Скажите, кто? Если, где конкретно если Волкер? Вы... Не, ну... Волкер за оппозиционную платформу за жизнь? Нет, ну о чем вы говорите? Чекай, Владимир, Владимир. Нестор, вопрос был мне. Снова суперечка, уже другую пятницу поспел. Владимир, я сказал о том, и, естественно, никто из представителей мирового сообщества, те, которые представляют политику, сказать «голосуйте за оппозиционную платформу за жизнь», вы прекрасно понимаете, что это нарушение всех мыслимых и немыслимых. Ну, вы прекрасно понимаете те месседжи, и вот только что мы говорили о месседжах и Макрона, и Меркель, они не касались... Не путайте призывы к миру поддержкой вашей позиции. Я не пытаюсь переписать нам все. Я говорю о тех вещах, которые мы действительно... То есть они призывают нас выполнить вот это, вот это, вот это. А выполнить это и решить это реально можем только мы. И это все понимают. Володя, я коротко. Волкер. Дуже коротко. Два слова. Если не ошибаюсь, BBC Украина, вот тут здесь я могу ошибиться, он был BBC Украина, сказал, он позитивно оценил возможности и роль Медведчука в переговорном процессе. А Медведчук, хочу напомнить, это оппозиционная платформа за жизнь. Кроме этого, уже наши есть... переговорщики в Минске оценивают скорее негативно. Уже, я извиняюсь, это не наш вопрос. Володя, это не официальная информация. Новый представитель. Вашу увагу. Мы зараз есть еще одна сторона, от которой немало зависит. Это Москва. Нравится, не нравится. Владимир, ты же не будешь отрицать, что позиция Москвы в вопросе регулирования конфликта ключевая. Конечно. Вот он, я бы даже сказал, решающая. Путин долго решающая. К сожалению, это твои слова. Что решающая. Потому что только от Москвы зависит не от Украины, кто бы ни был президентом. Путин от Москвы зависит. Долго молчал. На прошлой неделе была фраза. Коля, извини. На прошлой неделе была фраза. Сдержанный оптимизм со стороны Путина в отношении действий и заявлений Зеленского. То есть ожидаемая, ожидательная позиция. На этой неделе он уже сказал другое. Все, что... Стоп, давайте, панове. Вы досвидцени политологи и политики. Извините. Он сказал про Медведчука, что независимо от того, что сегодня Медведчук не является представителем в Минской группе, он доверяет ему как человеку, который с собственной инициативы продолжает переговоры о возвращении наших ребят в Украину. Он продолжает это делать. Это его гражданский долг, и мы понимаем, что это реально. И сегодня Путин говорит, что он не понимает последнее заявление о нежелании говорить с сепаратистами. Почему? Потому что здесь объективная правда. Ни один конфликт подобного рода в мире не был решен без прямых переговоров. Тирольский конфликт, северо-ирландский конфликт, колумбийский конфликт. А Москва? Москва реальный кукловод. Посредники могут быть разные. Но там Володя, там украинцы, нравится это кому-то, не нравится, но там украинцы, и мы их хотим вернуть. Я извиняюсь, а не Путина. Все. Мы хочемо повернути їх. Добре, на цих словах ми закінчимо зараз, тому що в нас немає вже часу. Панове, ви досвідчені політики, ви досвідчені політологи. Серед нас є ваш молодший колега. До нього в мене є питання. Пане Вікторе, вибачайте, що... По папірцю. Як ви оцінюєте перші 30 днів Зеленського? Ви одного з ним віку і, в принципі, можна сказати, що ви теж представляєте якби молоді пагони української політики. Як ви оцінюєте його роботу за 30 днів? Може, якісь досягнення були? Ви знаєте, во-первых, у нас в Одеській області к Владимиру Олександровичу испытують великі очікування. Да? І Одеська область дала другий результат за него. И, конечно же, это накладывает на него колоссальную ответственность. Да? То есть, в частности, одесситы ждут мира. И меня очень настораживает в этом вопросе то, что Владимир Александрович Зеленский в своей риторике продолжил отчасти продолжил риторику Порошенко в вопросе усиления санкций, в вопросе дальнейшего давления на Россию. И вы знаете, на мой взгляд, достаточно тяжело договариваться, а договариваться действительно нужно с Россией. И Россия тут уже, как мы все пришли к выводу, является ключевым игроком в этом вопросе. И достаточно тяжело договариваться с своим оппонентом или контрагентом, как ни называй, когда ты с одной стороны хочешь договориться и прийти к миру, а с другой стороны ты всячески пытаешься усилить давление санкционное,
декларируешь вступление в НАТО, хотя, вы знаете, это тоже вопрос достаточно такой спорный, и он однозначно требует референдума. И вот, вот эта риторика, на мой взгляд, она не совсем соответствует желанию мира. То есть декларация мира и то, что мы слышим в Европе, как бы не совсем соответствует одно другому. Это меня немножко... Але, як молода людина, ви підтримуєте пана Зеленського, як політика, як президента, чи ні? Просто як молодий політик, молодого політика. Він вам імпонує, чи, ну, наприклад, знаете, ви вважаєте, що старші, кращі? Я в першому турі підтримував Юрія Анатолійовича Бойка в качестві кандидата в президенти. Зараз я підтримую, я би хотів бачити його в кріслі прем'єр-міністра. І, а що стосується Володимира Олександровича, ну, звісно... Наша реклама. Если выбирать между Зеленским и Порошенко, ну тут вопросов никаких быть не может, конечно, Зеленский.